В світі, мабуть, БПЛА стане набагато більше і більш цікавою зброєю, ніж та зброя, яка раніше працювала. Більшість світу сидить з блокнотиком і записує все, що відбувається. Одна з наймасованіших атак на Україну останніх часів – 75 дронів, одна лише крилата ракета. Цілком було логічно було сказати, що насправді будуть здебільшого використовувати шахеди, враховуючи знову ж таки, що потужності виробництва росіяни розігнали дуже непогано. Якщо казати про ракети, то там є певні труднощі, тому що все ж таки там високі технології йдуть. Але тут я скажу, що у нас є доволі непогані приклади українських БПЛА, які, мабуть, по деяким характеристикам набагато краще, ніж шахед. І насправді, якщо казати про виробництво БПЛА в Україні, то воно дуже потужне. Тому Росії слід готуватися до того, що атаки будуть збільшуватися. І я думаю, що віддзеркалення цих атак на Росію буде ще більше. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми зустрілися з експертом з авіаційної галузі Анатолієм Храпчинським. Минулого разу, коли ми зустрічалися, ми розмовляли про російські бомбардувальники та про перспективи і можливості Російської Федерації створювати нові літальні апарати, та також про українську протиповітряну оборону. А сьогодні ж ми будемо говорити про, на жаль, про актуальну таку тему, як дронові атаки, нові дрони, які використовуються для цих атак, і про перспективи цієї зими. Вітаю, пане Анатолію. Так. Дякую, що знайшли час зустрітися. Давайте почнемо одразу з новини цього тижня, якщо можна так сказати. Це те, що вперше з'явилися чорні дрони. І у повітряних силах, зокрема, казали, що це покриття, воно необхідне для поглинення радіовипромінювання. Взагалі, ми бачимо, що дронові атаки відбуваються вже понад рік, але ось така несподівана модифікація. Наскільки взагалі це для авіаційної галузі складне рішення? Чому взагалі саме зараз вони почали їх красити? Ну, а якщо казати безпосередньо про ті чорні дрони, які були збиті над Київщиною, то все ж таки я би дочекався, мабуть, перевірки певних інституцій щодо наявності тих характеристик, які б могли би зробити їх менш помітними для радіолокаційних станцій. Якщо казати про технологію, то технологія доволі стара, ще в 40-х роках фашистська Германія використовувала це спроби зробити менш помітним. А якщо безпосередньо, знову ж таки, про технологію, то існують три види зменшення видимості для радіолокаційних станцій. І це, по-перше, зміна геометрії, тобто зовнішньої геометрії фюзеляжу. Друге – це створення безпосередньо фюзеляжу з певних компонентів. І третє – це нанесення певних матеріалів на поверхню літаючого засобу. В даному випадку те, що зробили, треба дивитися, тому що зовнішній вигляд не дозволяє там зробити певну оцінку, тому що кольор справді похожий якусь там технологію типу стелс. Але ж знов-таки, для того, щоб зробити, взагалі не існує в світі повного нульової системи, яка б не дозволила взагалі виявити. Тобто вони з системи ці допомагають викривити інформацію про наявність в повітряному просторі, але не дають гарантії того, що ти не побачиш. Тому, власне, тут треба дивитися більш ретельно те, що нам скажуть після перевірки цих дронів. Один з моментів, чому саме дрони стали чорними, от пан Гнат, він казав, що чорний дрон, він, вочевидь, менше віддзеркалює випромінювання і робить його менш візуально помітним. Тобто, як ми знаємо, що мисливці за дронами, вони світять прожектором, і у світлі прожектора чорний дрон менш помітний у нічному небі, ніж білий дрон. І от така досить очевидна модифікація, вона чомусь з'явилася через рік. От на вашу думку, чому тільки зараз вони додумалися фарбувати їх, щоб робити менш помітними саме у візуальному плані? Якщо казати про тактику цих масованих обстрілів, то спочатку ми бачили масовані обстріли безпосередньо крилатими ракетами, балістичними ракетами, потім вони комбінували безпосередньо вже з баражуючими боєприпасами. І наразі ми бачимо здебільшого атаки баражуючими боєприпасами. Чому? Тому що насправді це набагато дешевше з урахуванням вартості, набагато легше
стосовно запуску. Ну і створюють такі ж самі певні проблеми, як і крилата ракета, тобто це навантаження на протиповітряну оборону. Якщо казати по візуальному сприйняттю, тобто да, насправді наші мобільні групи відпрацьовують і прожекторами, і ще є певні системи виявлення радіолокаційного і ехолокаційного. Тобто тут гарантувати знов-таки, що він буде непомітний, він ускладнить, але це не дасть гарантованого успіху для росіян зробити цей дрон мінімально видимим. Тобто ми розуміємо, що є якісь спроби напрацювання зробити його менш помітним, але все ж таки приведемо приклад того ж, наприклад, систем стелс, які використовують американці. Да? От. Там же ж є потреба і в екрані двигуна, і навіть сопло двигуна повинно бути спеціальної форми для того, щоб поглинати або відзеркалювати в неправильному напрямку ці активну РЛС. Тому що взагалі, якщо казати про протиповітряну оборону, як вона шукає в небі, то це у нас система є пасивна РЛС і активна РЛС. Якщо ми кажемо про активну РЛС, це яка посилає сигнал, відзеркалюється сигнал, вона сприймає. Пасивна РЛС – це за рахунок того, що будь-який повітряний об'єкт випромінює якусь певну сигнатуру. От, власне, там може двигун випромінювати, може ще якісь там є інфрачервоне випромінювання. Тому за рахунок пасивної РЛС це виявляється. В нашому випадку у нас ще працює ехолокаційне виявлення, це по звуку ми определяємо і доволі непогано. Ще є системи, які допомагають виявляти безпосередньо у разі керованих БПЛА, тобто Орлан, Зала, Ланцет, ми можемо виявляти по каналах керування. Тобто ми теж можемо виявляти за рахунок там рев-детекції, там щось на що цього. От, ми можемо виявляти об'єкти, які знаходяться в небі. Як це вплине в подальшому, тобто цей чорний колір, чи щось всередині ми додали, це треба вже, я ж знову ж таки повертаюся, можемо зробити заяву, наприклад, коли ми побачимо всередині, що зробили. У нас є певні інституції, які займаються вивченням цих питань, тобто перевіряють, потім вони, наприклад, там потрапляють або до нас, там, ми теж там дивимося на це в певних своїх спектрах, те, що нам треба, і так далі. Але знов таки, я ж кажу, що давайте дочекаємося, можливо, все ж таки точної перевірки, і не будемо робити поспішних висновків, тому що насправді, якщо казати про, знов таки, це моє постійно, що я повторюю, якщо казати про високотехнологічність росіян, то це різні речі, які колись дуже давно пішли в різні сторони. Я розумію, що інформації дуже мало про ці чорні дрони, і говорити про це ще про багато що дуже зарано, але все ж я хотів ще одне питання уточнити. Десь, бо дуже цікаво через те, що десь за тиждень чи два до цієї дронової атаки, де ми вперше побачили чорні дрони, було презентовано Іраном дрон Шахед 248. І цей Шахед, що було цікаво, він був також чорного кольору. І просто я розумію, що ми досі не знаємо там точно, навіщо вони там чорні, але, на вашу думку, це звичайний збіг, що Росія зараз б'є чорними дронами по Україні, і от за кілька тижнів до цього Іран презентував вперше дрон, і він був також вперше чорного кольору. Росіяни замінили на шахедах антени, які допомагають з навігацією. Тобто вони замінили ті ракети, ці антени CRP, які стояли, замінили на російську комету. Так само вони міняють десь якісь компоненти для того, щоб намагатися якось знов-таки отримати ту малопомітність. Тому зрозуміло, що вони йдуть, і не без участі Ірану, тому що Іран має всі права на ці шахеди і, мабуть, якось підказують. Якщо казати про іранські шахеди, які з'явилися, тут є теж доволі цікавий такий погляд. Чому? Тому що ці ракети мають реактивний двигун, вони заявляють про можливість уражати радіолокаційні станції, тобто вони мають наведення на релокацію, вони мають оптичне наведення і так вони чорного кольору. Знов таки, тут стає зрозумілим, що цей шахет, який коштував там, за різними оцінками, $20 тисяч, там $50 тисяч, да, з таким набором функцій, як то реактивний двигун, оці всі високотехнологічні системи, він
здорожчує його. Наскільки він буде ефективним, ми поки що не бачили його використання в бою. Тому казати про якісь... Так, є певні напрацювання, доволі непогані, доволі цікаві. Тому що наразі в світі, мабуть, БПЛА стане набагато більше і більш цікавою зброєю, ніж та зброя, яка раніше працювала. От. Ми ж бачимо, що, наприклад, навіть росіяни, відмовляючись від певних компонентів в своїх ракетах Х-101, Х-555, почали більше використовувати шахед. Чому? Тому що дешевше. От. І, власне, напрацювання безпілотних програм, я думаю, що вона буде далі, але ж зрозуміло, що з певним розвитком цієї структури вона теж буде здорожчуватися. Тому що захочуть зробити стелс-технологію, зробити там цей БПЛА, баражуючий боєприпас там, більш квадратурної форми, щоб відображати там сигнали. Потім зроблять якісь компоненти, внесуть. Потім зроблять систему навігації, систему наведення оптику, і він поетапно дойде по ціні так само, як ці крилаті ракети. От ви назвали серед функцій нового дрону іранського те, що він може наводитись на радіолокаційне випромінювання. І я от чомусь згадав, що от минулого року, у 2022 році, військові експерти часто казали, що один з факторів успіху України на полі бою – це те, що США передали нам ракети «Харм», які, зокрема, також можуть наводитися на радіолокаційні станції, і вони показали свою ефективність саме у засліплюванні російської армії. От на вашу думку, цей новий функціонал, який було додано в іранський дрон, чи не був він доданий через те, що таким чином Іран врахував саме американський досвід нашої війни? Наразі більшість світу сидить з блокнотиком і записує все, що відбувається. Знов-таки, я мав спілкування там з американськими офіцерами, певними компаніями іноземними, які займаються виробленням і напрямком Military Tech. І всі все записують. Чому? Тому що наразі відбувається можливість щось нове імплементувати, перевірити, як воно працює, або вдосконалити, або списати, що воно не ліквідно. Тобто воно не працює. Давайте щось інше. Тому дійсно Іран буде дивитися за всім цим. Іран мав можливість ще імплементувати певні можливості під час нападу на Ізраїль. З тактичного погляду було дуже очевидно, що використовувалися деякі інструменти, які використовує Росія, наприклад, на Україні. І так далі. Тому насправді тут треба з розумінням до цього всього відноситись і дивитись на це з того боку, що так, дуже багато відкритої інформації, яка знаходиться в інфополі, якою використовується для подальших розробок або покращення, або зміни якихось систем. Так само, як і Іран випробував іранський цей шахет був випробуваний під час російсько-української війни. І став там якісь нові технології, якісь нові системи з'явилися. Одна з наймасованіших атак на Україну останніх часів була днями, і 75 дронів, і більшість з них було направлено на столицю, і із цієї кількості була одна лише крилата ракета. От на вашу думку, такий сценарій використання, коли летять 75 дронів і одна ракета, це взагалі сценарій майбутньої зими, чи це вони так експериментують, бо після цієї атаки було певне затища? Росіяни останнім часом дуже потужно почали використовувати безпосередньо на лінії фронту тактичну авіацію, яка запускає ті самі Х-59, яка була запущена під час цього масованої атаки. Ці Х-59 теж мають певні характеристики, певні відстані, які вони літають. Тому скоріш за все, це малось на увазі якась певна тактика, щось треба було їм знищити. Щодо наступної зими. Ми постійно чуємо і постійно задають питання, як буде зима, як будуть обстріли. Які будуть обстріли? Комбіновані, будуть ракетні, будуть ці міжбаражуючими боєприпасами. Насправді, якщо казати з економічної точки зору і з точки зору навантаження на протиповітряну оборону, то дешевше використовувати дрони, доцільніше навантажувати теж дронами. Чому? Тому що це дешево, воно багато, воно
не підпадає для цього треба більше мобільних груп, які будуть реагувати на це. Тобто це не звичайні релеси, які відпрацьовують по ракетах, які бачать там на висоті, їх все це налагоджено. А це щось нове, і воно складніше відпрацьовується. Тому цілком логічно було сказати, що насправді будуть здебільшого використовувати шахеди, враховуючи знову ж таки, що потужності виробництва росіяни розігнали дуже непогано в плані шахедів. Якщо казати про ракети, то там є певні труднощі, тому що все ж таки там високі технології йдуть, які потребують здебільшого наповнення матеріалами, які мають подвійне або пряме військове призначення. Тобто, можливо, так, санкції працюють. Чи достатньо вони працюють? Ми бачимо, що на гелікоптери вони купляють двигуни з Чехії в обхід декількох країн. Тобто, все ж таки, можливість обходу санкцій існує. Але, знову ж таки, мабуть, не в такій великій кількості, щоб вони могли будувати там більше 100 ракет на місяць. Вони суттєво зменшили свої запаси ракет, тому наразі вони намагаються їх поновити. Чи будуть вони їх використовувати, чи буде знов таки комбінована тактика, ми будемо дивитися, але наразі, я ж кажу, якщо з точки зору тої позиції, в яке зараз переходить війна, на мою думку, будуть здебільшого використовувати баражуючі боєприпаси. Ракети, можливо, будуть. От з приводу того, куди переходить війна, цікавить ваша думка також з приводу того, що після цієї дронової атаки, яка була скоєна на Україну, відбулася дронова атака на Російську Федерацію, і, зокрема, у Тулі бачили, як вони кажуть, російські воєнкори, що бачили український дрон, ми не знаємо, що це за дрон був. І вони, зокрема, почали одразу заявляти, що це і не ББР, і не Ю-22 Airborne, що це принципово новий дрон. І було навіть відео, де було видно, що цей дрон візуально схожий на російський шахет. От, на вашу думку, з нашого боку таких дронів жодного разу, наскільки я пам'ятаю, не показували та не заявляли. На вашу думку, що це взагалі були за дрони і чи почала Україна виготовляти копії шахедів? Давайте так, цілком логічно, що протягом такого великого часу, який вже йде велика війна, Україна могла з легкістю почати виробництво таких самих шахедів. Тобто зробити, маючи певні залишки збитих, зробити якийсь свій варіант, який би так само працював. Але тут я скажу, що у нас є доволі непогані приклади українських БПЛА, які, мабуть, по деяким характеристикам набагато кращі, ніж шахед. І насправді, якщо казати про виробництво БПЛА в Україні, то воно дуже потужне. Головне, щоб вистачало замовників і вистачало для того, щоб це реалізувати часу. Тому Росії слід готуватися до того, що атаки будуть збільшуватися. Тим паче, що результатом перевірки відбувається, якщо б дрон долетів до Червоної площі, все. Можна брати на озброєння, можна купати, запускати. Це, мабуть, саме таке прикольне випробування, яке можна сказати. Потім, коли комісія з отримання доступу до експлуатації, кажуть, а де результат? Та по новинах подивитися. Залетіло десь в Москва-Сіті. Тому з тим завзяттям, яким взялись українці до виробництва дронів, то насправді дуже велика кількість. І я думаю, що ці віддзеркалення цих атак на Росію будуть ще більше. Що цікаво, останнім часом багато заяв щодо дронів, які летять значно більшу відстань, ніж до Червоної площі. Тобто я так просто, якщо згадувати, Федоров казав, точніше не Федоров, нам було показано дрон, який може летіти на 800 кілометрів, ББР. Також Камишин заявляв про український аналог шахеду, заявлялося, що Україна може виготовляти дрон, який може летіти на 1000 кілометрів. І це все заяви останніх часів. І складається таке враження, в мене особисто, що наче ми готуємося до того, щоб ці дрони саме і летіли кудись на більшу відстань. Чи це просто таке співпадіння, що
останнім часом саме кажуть про Відстань треба збільшувати. Чому? Тому що у нас є багато виробництв росіян, які знаходяться там десь в Байкалі. От. Тому насправді відстань треба збільшувати. Треба збільшувати корисне навантаження щодо вибухівки. Тому насправді в цьому напрямку треба і рухатися. Я так хочу, мабуть, саме з легших задач це те, що цьому БПЛА не обов'язково повертатися. Тому, власне, ми можемо казати про такі відстані, там 1000 кілометрів, там 800 і так далі. Це спрощує задачу, тому що ми його відправили, головне, щоб він був стійкий до ребу або міг обійти станції, які його можуть виявити. Раховуючи те, що, наприклад, такі атаки будуть збільшуватися, то ми теж так само зможемо прощупувати протиповітряну оборону. Ми бачимо, зараз росіяни забрали з Калінінграда С-400, якщо не помиляюсь, перевели її, мабуть, на заміну втраченої в Криму. Тому для них це буде певна задача. Десь під час перших атак дронів ми бачили з боку України на Росію. Ми бачили, що вони ставили свої станції по виявленню навіть на якісь там типу башти, підіймали ці великі КАМАЗи. Тому для них є проблема з виявленням БПЛА, і в цьому напрямку треба рухатися і більше їх кошмарити. Я так розумію, що наші можливості по дальності польоту цих дронів, вони напряму залежать від того, наскільки менше у Криму стає систем ППО і наскільки їх потрібно поповнювати саме в місцях близьких до фронту. Крим ми можемо Крим можна кошмарити і Storm Shadow, і Атакамс. А от безпосередньо тому, чому ми можемо кошмарити цим, і навіть цим треба, тому що туди ми можемо стріляти. Нам дозволили, західні партнери, які нам дають цю зброю, нам дозволили туди стріляти. Якщо казати про Росію, то виходить, треба шукати свої власні рішення. І це ми бачимо у вигляді таких дронів, які летять на Москву. А чи можна взагалі оцінити приблизно? Просто останнім часом багато говорять про далекобійні дрони, водночас говорять часто про те, що Україні потрібні FPV-дрони. Чи можна взагалі якось прикинути, от просто для розуміння широкого колу глядачів, у якому процентному співвідношенні нам необхідно мати свою армію дронів FPV та дронів, які летять бомбити Тулу? Тут як тактична, так і стратегічна задача. Чому? Тому що якщо треба нам бомбити там десь Тулу, Казань, то тим ми знешкоджуємо можливе виробництво там тих же боєприпасів, того ж пороху і там іншого засобів, які ведуться бойові дії. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, то це вже на лінії фронту ми вибиваємо безпосередньо, тобто зачищаємо якісь позиції, вибиваємо росіян з яких позицій і так далі. Тому насправді в обидвох випадках тут треба наращувати, і державі треба думати, як стимулювати це виробництво, щоб все те, що пропонує ринок, а у нас багато пропонує, тому що, знов таки, у нас іде сформована потреба від Міноборони, запит сформований з боку військових, і цивільне дуже багато компаній, які входять в цю галузь і починають виробляти ті ж БПЛА, ті ж FPV-дрони, але треба, щоб встигали купляти. Тобто ще була можливість скупити все це, тому що насправді виробників дуже багато, потреба є велика, але от фінансування, є певні процедури, під час яких там той же БПЛА треба отримати дозвіл до експлуатації Збройних Сил, щоб вони Збройні Сили могли купляти. Зараз спрощені системи, спростили трохи систему для БПЛАшників і РЕБу, тому побачимо, я так прогнозую, найближчі місяці-два ми побачимо більше всього цього на фронті або в напрямку Москви, Тули і Казані. Побачимо більше за рахунок того, що спростили систему і можливість закупівель там, чи то не так же, що це закупають фонди, а це по субвенції, і там, може, можливо, самі військові частини після перевірки власної можуть закупати. Тому... От з приводу військової промисловості хотів уточнити у вас. Наш міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який раніше заявляв про армію дронів, нещодавно анонсував появу в Україні армії РЕП,
та армії роботів. От ви, як людина, яка займається розробкою засобів радіолокаційної боротьби, як ви взагалі бачите армію РЕП і армію роботів? Бо армію дронів ще уявити можна, а як буде виглядати армія РЕП та армія роботів? По-перше... Або як має виглядати? По-перше, насправді. Тобто для того, щоб з'явився РЕП, треба, щоб з'явився засіб, який буде генерувати або буде генерувати, тобто ті потужності, ці шуми, завади, які будуть мішати російським БПЛА чи іншим там чомусь виконувати задачі. Так само, як і РЕП же ж не тільки це боротьба з безпілотниками. Це і так само створення візуалізації, наприклад, якихось там запуск ракет. Це придушення радіолокаційних станцій ворога для того, щоб можна було пробити легше протиповітряну оборону. Це радіорозвідка. Ми бачимо, можемо сканувати певні частоти, розуміти, працює там взвод, бригада, чи там якийсь там полк стоїть, чи щось таке. Насправді, для того, щоб, ми не бачимо безпосередньо, тобто не бачимо, знаєте, польот якоїсь там ракети чи щось, тому що воно все для ока людського незриме, але є певні інструменти, є певні девайси, які створюють цю роботу. Тому насправді ми побачимо, мабуть, такі загальні фото, на яких будуть там купа станцій, купа там купольного захисту, рушниць антидронових, радіоелектронної розвідки якихось засобів, можуть великих машин на кшталт там Буковеля, щось таке, може якісь нові зразки, там навіть теж Піранія 15 БСП, яка у нас є. Тобто є напрямок, куди розвиватися. І це круто, що Міністерство цифрової трансформації, це, яке показало зі свого боку прогресивне спрощення багатьох процесів бюрократичних, береться за ці напрямки. Чому? Тому що ми побачимо в подальшому більш легше наповнення Збройних сил цими потрібними засобами. Я бачив останнім часом чимало таку у Фейсбуці дописів про це. Це такі індивідуальні засоби для бійців є, які дозволяють фіксувати, якщо ворожий дрон, наприклад, завис над ними і готується зробити якийсь скид. Взагалі, якщо просто прикинути, яких засобів принципово зараз не вистачає більше? Це якісь індивідуальні засоби, чи це засоби рівня оснащення бригади, я не знаю? Для того, щоб показати, яких засобів безпосередньо не вистачає на фронті, треба, щоб Збройні сили зробили певну імплементацію радіоелектронних засобів в підрозділи. Чому? Тому що зараз є деякі підрозділи військові, які мають в себе в штаті, в штатному розкладі офіцерів або там по напрямку РЕБ. Да? І наразі кількість засобів, кількість проблем, яких треба вирішувати за рахунок РЕБу, збільшилась в рази. Тому рівень мусить бути такий, що кожній роті, а краще в взводі, хоч одна людина в взводі, повинна бути ребовцем. Тобто це або оператор дрон-рушниці, або з радіоелектронної розвідки, які буде і одночасно відслідковувати, чи летять FPV, чи летять якісь інші дрони, чи з'явилася та ж сама зала, після якої з'являється ланцет, і так далі. І от імплементація цього всього створить зрозумілу потребу. Далі йдемо. Є потреба в великих станціях, які будуть стояти, захищати з тилу позиції військових. Створювати певні перешкоди на певних ділянках, знаходячись там за 40 кілометрів від лінії фронту, вони можуть створювати певні завади, які будуть заважати виконувати завдання БПЛА, чи то розвідувальним, чи то скидом, чи навіть FPV-шникам. І ми ж розуміємо, що розвиток БПЛА йде в тому напрямку, що скоро буде один пілот зі штучним інтелектом, наприклад, який керує одразу ж роєм з 30 FPV-шок. Він їх просто підняв в небо, в них є закладені цілі, і вони пішли по цих цілях, або закладені координати. І вони виконують самостійну задачу.
Від оператора тільки отримати там задачу там, з 1 по 10 виконав, там 5 придушили, все, і доповісти. Хоча і зараз це вже може робити той самий штучний інтелект, який відслідковує все це. Але цього не треба боятися. Чому? Тому що у нас є проти цього теж є протидія. І вона буде з'являтися в подальшому у вигляді там, великих станцій, які будуть придушувати вже безпосередньо пілотів, щоб дрони не змогли злітати. Тому, власне, це і радіоелектронна боротьба, і постійна боротьба йде в технологіях. І після того, коли сформується от таке розуміння, що в роті повинен бути, наприклад, там, оператор дрон-рушниці, тоді вже можна казати про яку потребу складають і які засоби складають. Чому? Тому що наразі все те, що вирішується за рахунок власних напрацювань безпосередньо керівників радіоелектронної боротьби, тобто там бригади. Тобто там у них є там певні структури. От вони роблять, отримують задачі, і вони формують у себе. Тобто створюється певна, так би мовити, стратегія, як це вести. Коли вже буде випрацьовано все це, і коли в штатний розклад підуть і імплементуються всі ці посади, всі ці потреби, тоді можна казати, ага, нам треба, щоб у кожного бойця стояв там пілінгатор, який буде бачити, наприклад, буде сигналізувати. Чи то FPV-шка, чи то просто звичайний летить якийсь розвідувальник, тобі треба спрятатися не дуже сильно. А якщо там щось летить таке, то треба краще або за брустер, або в окопку десь поглибше. Потім вже йде, наприклад, так само йде відпрацювання, там, ми бачимо по території, з якого боку що рухається у нас. І ми певним підрозділам кажемо, так, у вас там, наприклад, там, з району східної там, частини там, промзони Авдіївки летить там, розвідувальний дрон, або летить там придушить. І там у нас є позиція, там люди де стоять, і вони це роблять. Але це знов-таки, це високотехнологічна війна. Того, чого не було до цього. Ще я хотів обговорити з вами таку тему, як цивільна авіація. Багато хто зараз очікує, що, можливо, це колись станеться. На вашу думку, що зараз стоїть на заваді для запуску цивільної авіації і коли потенційно взагалі вона може знову з'явитися в Україні? Якщо казати безпосередньо про цивільну авіацію в Україні, то ж знов-таки є розуміння, чи може вона працювати? Так, може. Що для того треба, щоб вона працювала? Посилити протиповітряну оборону. Насправді, вона мусить бути посилена в частині там, де знаходяться ці аеропорти, тому що це буде відкрита мішень для ворога запускати туди ракети. Або ще щось, наприклад, тому що високий пасажиропоток, який буде дозволяти йому робити там певну шкоду і певні терористичні диверсії. Стосовно з боку авіації, тобто з боку авіакомпаній, теж мусить бути певний підхід. Чому? Тому що авіакомпанія розуміє, що кожен літак у неї застрахований. Якщо він літає в зону бойових дій, то це інше страхування, тобто інші розцінки. І як це відобразиться безпосередньо на вартості квитків? Якщо ми кажемо про цивільну. Якщо ми кажемо про транспортну авіацію, нам насправді є потреба в тому, щоб перевозити вантаж. Тому що ми бачимо, на кордоні з Польщею зараз відбувається якийсь треш. Там незрозуміло, за якими напрямками відбувається блокування. Якщо у нас було б, наприклад, декілька аеропортів на Західній Україні відкриті, які б дозволяли перевозити грузи, то воно було б набагато швидше. Тому що страждає економіка від цього. А тут була б якась нагода допомагати. Тому є купа різних елементів, які створюють загальну картину. І по цій картині можна сказати, да, ми можемо відкривати, але нам треба посилити протиповітряну оборону, нам збільшити мобільні групи в містах аеропортів, тому що розуміємо, що знову ж таки шахеди летять. Нам знов-таки треба посилювати радіоелектронну боротьбу, тому що будуть літати розвідувальні орлани, які будуть видивлятися, хто там і що там літає, що там возять. І знов-таки ж треба розуміти потребу, хто буде літати. Знаєш, це?
Трохи таке наївне питання, можливо. Просто я знаю, до прикладу, до війни у нас працював в Ужгороді, здається, був аеропорт, де літак, коли він вже злітав, він одразу потрапляв у повітряний простір Словаччини. Там з його запуском ще були у 2020 році певні перемовини. І от потенційно, якщо б, до прикладу, держава могла б забезпечити засобами ППО один з таких прикордонних аеропортів і зробити його повністю безпечним, чи, у принципі, різниці немає, чи Бориспіль, чи Ужгород, вони будуть однаково під прицілом росіян? Зрозуміло, що будь-який аеропорт буде під прицілом росіян. Щодо проміжку польоту, то зрозуміло, да, набагато краще відкривати на західній Україні той самий Львів, той самий Ужгород, ті самі Чернівці. Чому? Тому що час підльоту в повітряному просторі України дуже маленький. Якщо казати про Ужгород, ну, можуть бути певні умови погодні, за яких літаку прийдеться заходити не з боку Євросоюзу. От. Тому тут так от я і раз я в доміки, не працює. Тому, знов таки, якщо казати про Бориспіль, ну я б не розглядав би в найближчій перспективі, це до кінця війни точно. Тому що все ж таки це навантаження на протиповітряну оборону, яка і так працює максимально можливо. З урахуванням того, що нам дають там, і в оренду вже дають нам протиповітряну оборону, все одно є стратегічні цілі щодо перемоги. Західна Україна так, можливо. А от чи можна якось врахувати, чи просто прикинути, до прикладу, якщо під час війни буде знайдено якесь безпекове рішення і на Західній Україні буде відкрито цивільні аеропорти, от просто щоб розуміти оця вартість по страхуванню, яка буде значно вище, це, я так розумію, лоукостерів взагалі не буде, а такі квитки, вони як в 2 рази дорожче, у 3, у 10, от приблизно, щоб якось прикинути, чи це неможливо? Якщо казати з точки зору, то, до речі, лоукостери більш приспособлені для такого. Чому? Тому що вони прилетіли, швиденько розгрузились, загрузились знову і улетіли. Звичайно, авіакомпанії там виконують рейс, там приземлилися, тобто вони можуть там і до вечора простояти, ввечері повертатися. Лоукостер економить на всьому, тому він виконує швидесенький рейс, навіть без підвозу там пасажирів автобусами. Тобто ми ж бачимо, там люди постійно бігали, там до літачка добіжали, сіли і полетіли. Насправді лоукостери більш приспособлені до цього. У них вибудована вже робота оперативно, приземлилась, швиденько все зробили і влетіли. І це насправді буде набагато краще працювати, тому що літак не залишається на території України, тобто він не може бути уражений засобами ракетними, і авіакомпанія може не втратити. Щодо великих компаній, якщо великі компанії будуть дивитися, наприклад, ізраїльського Алялю, який з самого початку свого існування дуже потужно вкладається в системи захисту літака, навіть цивільного. У них є системи, які захищають літаки від ракет. То я думаю, що компанії зможуть і вибудувати там якусь свою роботу. Так, наприклад, є ж відомості про те, що там DHL, коли летів там над Іраном чи Іраком, десь йому там попала ракета в Стінгер. Після цього DHL теж почав імплементувати засоби захисту літаків. І літаки літерні літаки, тобто це перших осіб, які возять, вони теж забезпечені тими засобами. Тому насправді тут авіакомпаніям теж буде треба дивитися в напрацювання. Але знов-таки авіакомпаніям з іншого боку треба дивитися на все це. Зараз дуже багато європейських авіаперевізників і перевізників, які літають на Сході, тобто там Ізраїль і ці країни, жаліються на те, що у них дуже часто не працює GPS. Не працює щось ще, тому що там під час бойових дій щось глушать, і вони не туди прилітають або не так, і вони згадують старі системи, коли по компасу, по радіовисотоміру треба щось виконувати польот. Тому зараз авіакомпаніям треба дивитися в цей напрямок. Тобто теж, тому що оці високі технології, доступність високих технологій,
зробили можливість створювання певних проблем навіть цивільним літакам. Тобто, навіщо, наприклад, садити в літак якогось людину там, з рівчаткою, щоб вбити, да? Якщо можна просто FPV-шкою злетіти, стати біля аеропорту, десь там на відстані, де літак підіймається висоту, і знищити цілий літак. Тобто відкритість цих технологій створює певні проблеми і розуміння, що світу треба дивитись в цьому напрямку. Зачекайте, ну окей, зараз у нас спокійно продаються ті DJI-ки, ті там, дрони всякі різні, да? Але це ж зброя. І вона показалася, зарекомендувала гарно. Тому тут з'являється певний ринок послуг для цивільних, для захисту цивільного населення, до речі, в якому Україна може дуже гарно зіграти, зайняти нішу свою. Після війни, маючи такий досвід, ми зможемо пропонувати всьому світу продукти від того, що в нас народилося. А от на вашу власну думку, що з'явиться в Україні потенційно першим? Це транспортна чи пасажирська авіація, чи взагалі різниці у цьому плані немає? Я думаю, що воно одночасно з'явиться. Можливо, щось вже і працює. Будемо сподіватися. Дуже дякую вам, що знайшли час поспілкуватися. Дякую вам за це інтерв'ю. Будь ласка.